Із 29 квітня до 5 травня на Черкащині на грип та ГРВІ захворіли понад 4600 осіб, включно із COVID-19, що на 3-4% менше, ніж тиждень тому. Із поміж захворілих 2907 дітей до 17 років. Найвищі показники захворюваності у Черкаському та Уманському районах. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. На коронавірусну хворобу занедужили 33 особи, з них троє дітей. Кількість шпиталізованих збільшилась порівняно з попереднім тижнем на 10,8% і становить 297 осіб, із них 150 дітей до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано.